Якби ти не плавав двічі в одну річку не війдеш. Тисячу моїх друзів позаду попереду стаєш. Ти приймаєш, ти перейдеш. Ти що напише небо, дайте мені музику, сука. Більше нічого не треба. Там далеко літає, спостерігає з краю. Як мене повсюди розривається собача зграя. Але нічого, впаду, стану я і далі піду. За те я знатиму, що я людина, а не підор. Багато кажуть, на що ти матюкаєшся, брачу. А я відповім, що всі слова тут багато значить. І якби ти не танчив, я тут ніколи не плачу. Якщо ти не фараон, то діловий косяк на здачу. Всього найкращого дарок з наступаючим валом. Цінуй моменти у житті і не щолкай балом. Сніжок не падає з неба, запалимо серця. Здоров'я міцного усім в ім'я Святого Отця.